я дуже вдячний вам за ваш час, який ви сьогодні приділили нам для нашої зустрічі. Звичайно, дякую вам за те, що ми сьогодні співпрацюємо з вашою організацією, з організацією, яку ви представляєте, і отримуємо своєчасно ту допомогу, в якій є потреба у людей. Сьогодні ця робота – це наш фронт, який наші Збройні Сили боронять нашу державу, вони гонять нашого ворога, окупанта з нашої землі. Але у місцевого самоврядування, у місцевої влади є завдання, є свій фронт. Фронт забезпечити життєдіяльність міста і забезпечити людей всім необхідним. На сьогоднішній день в Одесі майже 60 тисяч внутрішньопереміщених осіб, яким ми своєчасно даємо допомогу. У нас сьогодні такі є приємні новини, що вже повертаються. От ми були перед Новим роком, і біженці, які були у нас в Одесі, вже повертаються до себе додому. Тобто звільнилися, де окупація пройшла, території, де вони проживали. І, тобто іде вже зворотній процес. Це дуже також важливо, якби в соціальному плані. Ми зустрічаємося не вперше. Минулого разу ми були тут зі шведською делегацією, але сьогодні, я думаю, у нас буде більше часу, щоб обговорити вже такі конкретні питання нашої діяльності тут в Одесі. Дуже радий побачити, що у вас чудове розуміння ситуації на місцях, що ви приділяєте велику увагу як внутрішньопереміщеним особам, так і тим категоріям, які потребують підтримки. І цей брифінг, який ви мені запропонували, він охопив дуже багато аспектів. І, так як ви сказали, що ви хочете працювати з нами як партнери, я це цілковито підтримую, тому що у вас є велика перевага, ви знаєте місцевий контекст, знаєте ситуацію на місцях. І у нас теж є багато чому і у вас вчитися, тому що у нас досвід з різних країн, видача продуктових наборів, але ніхто краще, ніж ви, не знає те, що відбувається тут у вашому місті. Тому будемо працювати разом.